Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Про наслідки ракетної атаки, розмінування території Миколаївщини та ремонт укриттів у школах говоримо сьогодні у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Я, Єлизавета Кротик, розповідаємо про головне. 27 березня російські війська ударили в Миколаєві по промисловому підприємству, імовірно, ракетою «Іскандер-М». Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Поранення отримали 12 людей, чотирьом з них медична допомога надана амбулаторно. Незначних пошкоджень зазнали 6 багатоквартирних будинків. На місці влучання виникла пожежа, розповів пресофіцер ДСНС у Миколаївській області Артем Вагін. Пожежу будівлі площею 200 квадратних метрів оперативно ліквідували підрозділи ДСНС. Працювало 37 вогнеборців та 6 одиниць техніки. 256 тисяч гектарів землі – орієнтовна площа території області, яка потребує обстеження на наявність вибухонебезпечних предметів. Про це розповів радник Миколаївської обласної військової адміністрації з питань протимінної діяльності Олексій Реутенко. Це території, які було окуповано російською армією та на яких велися бойові дії. Першочергово розміновують та обстежують землі сільськогосподарського призначення. З листопада 2022 року, з самого початку протимінної діяльності на Миколаївщині, потребувало розмінування 358 тисяч гектарів землі. На сьогоднішній момент обстежено 206 тисяч гектарів. З початку цього року вже 77 тисяч гектарів обстежено. Більше як 18 тисяч гектар саме розміновано. Вилучено 4643 одиниці вибухонебезпечних предметів і декілька авіабомб великої ваги. На сьогоднішній день протимінну діяльність забезпечують 125 груп, це понад 670 осіб, 143 одиниці техніки, залучено 4 одиниці техніки механізованого розмінування. За словами пресофіцера ДСНС у Миколаївській області Артема Вагіна, у Баштанському районі поля розміновують 52 піротехніки ДСНС та 4 машини механізованого розмінування. Керують такими машинами сапери-оператори. Це машина механізованого розмінування МВ-10. Керується за допомогою пульта, він називається макроосію. Оператор може керувати на відстані від 50 метрів і до більше, ніж 300 метрів. Він повинен постійно бачити сам інструмент, в якому він положений, щоб більш правильно робити обробку ґрунта. Плюси в тому, що як я, так само і мої колеги постійно знаходимося на безпечній відстані від самої машини. Корпус та конструкція машини здатні витримати до 10 кілограм вибухівки з мінімальними ушкодженнями, розповідає начальник відділення механізованого розмінування Артем Стрік. Машина обладнана подвійним інструментом. Спереду йдуть молотки, які розбивають ґрунт, розбивають вибухонебезпечні предмети та призводять їх до детонації. За ними йдуть леза, які викидають на поверхню все те, що машина розбила, всі уламки або нерозбиті вибухонебезпечні предмети. Приблизно за 5 годин роботи ця машина може обстежити близько пів гектара. Але це ще залежить від типу ґрунту, рослинності та на яку глибину буде проходити обстеження. На цій території ми знаходили артилерійські снаряди різних калібрів, також мінометні міни, на щоколах знаходили протитанкові міни та протипіхотні міни ОЗМ. Після розмінування території машиною сапери за допомогою металошукачів проводять ручне обстеження, говорить Артем Стрік. Коли машина пройшла, то люди ходять з металодетекторами та шукають уламки або нерозбиті вибухонебезпечні предмети у ґрунті. Дана машина забезпечує безпеку особового складу, оскільки оператор знаходиться поза машиною не менше 50 метрів, усі інші 200-250 метрів. Це суттєво зменшує ризики для життя та здоров'я саперів. Над полем у 92 гектари сапери з машиною механізованого розмінування працюють протягом 4 тижнів, розповідає Олександр Федірко. Говорить, за цей час опрацювали близько 13 гектарів.
ВНП знаходимо практично кожен день. Це як протипіхотні міни, такі як ОЗМ-72, так само і протитанкові міни. Ручним способом сапери можуть опрацювати близько гектара. Ми можемо за день опрацювати пів гектара. Але це набагато безпечніше. Над розмінуванням території Миколаївщини з березня 2023 року працює 21 група демінерів гуманітарного розмінування «Хало Траст». Станом на 30 березня 2024 року ними розміновано близько 360 тисяч метрів квадратних земель. Про це розповіла операційна офіцерка південного напряму Ейпріл Перкінс. Це 10 лише відсотків тих територій, які ми вже обслідували в Миколаївській області. We have surveyed 142 different settlements. Ми вже провели обслідування на технічне обстеження в 142 населених пунктах. And within those settlements it's 92 confirmed or suspected hazardous areas. І серед тієї території, яку ми тільки що сказали, 92 є вже 92 ділянки, які мають підтверджену загрозу вибухонебезпечних предметів. Ділянку у 7 гектарів демінери розмінували за 2 місяці, розповідає керівник групи розмінування Олексій Давидович. Очень большая загрязненность территории, очень разные боеприпасы, которые мы ранее могли не встречаться, работая в Донецкой и Луганской области, установлены нестандартным способом, очень много мин-сюрпризов, которые устанавливаются под обычные боеприпасы противотранспортные, на неизвлекаемости, очень много растяжек, очень много кассетных боеприпасов. Групи демінерів «Хало Траст» починають розмінування ще 15 ділянок у Миколаївській області, розповіла Ейпріл Перкінс. Працюватимуть методами механічного та ручного обстеження. Загалом у планах Миколаївської обласної військової адміністрації на 2024 рік обстежити та очистити від вибухонебезпечних предметів 43 984 гектари земель сільськогосподарського призначення області, розповів радник Миколаївської обласної військової адміністрації з питань протимінної діяльності Олексій Реутенко. В Миколаївській області відновили 87 укриттів, 48 з них у школах, 39 в дитсадках. Про це розповіла директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Більшість укриттів будується саме за гроші донорів. Донори самі вкладають, донори самі обстежують, донори самі проводять тендери, винаймають і, як кажуть, дають під ключ. Дуже активно ми співпрацюємо з ЮНІСЕФом, вони побудували просто нам так звані шикарні укриття, де вже сьогодні проводиться відповідна робота. Це робота з консультування, творчі роботи з учнями. В одному із миколаївських ліцеїв укриття відновили за кошти донорів, розповідає директорка закладу Олена Вєднікова. На ремонт витратили приблизно 2 мільйони гривень. Було зроблено 290 квадратних метрів загальної площі. Є система вентиляції, є освітлення, встановлено аварійне освітлення, повністю змонтовано санвузол, встановлено бойлер для того, щоб був доступ теплої води. В укритті є ліки, технічна та питна вода. Приміщення було відновлене благодійною організацією «Актет», говорить Олена Вєднікова. Це друге приміщення, воно також оснащене і аварійним освітленням, і вентиляцією. Хочу вам показати, як працює у нас аварійне освітлення. Якщо раптом припинили постачання електроенергії в місті, то ми не залишаємось в темряві. Це приміщення було відремонтовано саме благодійною організацією «Сейвет». «Актет» вже завершував тут технічні роботи. Звичайно, дуже нам допомагало управління освіти. У школах міста відремонтовано 21 укриття. У 8 закладах ще тривають роботи. Про це повідомили в управлінні освіти Миколаївської міської ради. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».